9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі збройні формування Російської Федерації тричі порушили режим припинення вогню. Найманці обстрілювали наших захисників з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили райони поблизу Гнутового, Красногорівки та Чермалика. Від початку цієї доби ворог із мінометів 82-го калібру, станкових протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів обстріляв українських захисників неподалік Зайцевого. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. День Героїв України відзначили напередодні у Львові. Тисячі містян пройшлися головними вулицями, щоб вшанувати пам'ять усіх українців, які пожертвували власним життям у боротьбі за незалежність України. Очолили ходу ветерани УПА разом із учасниками АТО та родичами Героїв Небесної Сотні. Ішли від пам'ятника Степанові Бандері до пам'ятника Тарасові Шевченку. Також учасники заходу поклали квіти до пам'ятника головному командирові УПА генерал-хорунжому Романові Шухевичу. Звідти ж стартував щорічний пробіг студентів. Отак, ми спортсмени всі. Я вважаю, що саме таким чином можна шанувати пам'ять героїв нашої України. Пам'ятай же ти їх, українська земля! Це день пам'яті за теперішніми новочесними героями. Для нас це день, коли ми вже 5 років тому відчули відчутні втрати за нашими побратимами. Перші 5 моряків із затриманого в Єгипті танкера «Сі Шарк» сьогодні мають прибути до Одеси. Про це повідомили у фонді допомоги морякам «Ассоль». У суботу також відпустили решту 12 українців разом із капітаном судна. Вони мають оформити документи і повернутися на батьківщину. Танкер «Сі Шарк» із вантажем нафти єгипетська влада утримує в порту з торішнього грудня. На його облику перебував 31 член команди. З власника судна вимагають 56 мільйонів доларів штрафу за нібито несанкціоноване входження в територіальні води країни. Петиція на сайті Бундестагу, що пропонує німецьким депутатам визнати Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу, набрала необхідну кількість голосів – 50 тисяч. Це означає, що її має розглянути парламент, і не виключено, що Бундестаг поставить на порядок денний питання геноциду українського народу. Збір підписів триватиме і сьогодні, тож кількість голосів на підтримку петиції може ще зрости. І мають право підписувати також громадяни України. На новому пішохідному мосту у Києві пошкоджено захисну склоплівку. Основне гартоване скло не постраждало. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко на своїй сторінці в Фейсбуці. І додав, зіпсовані елементи замінять протягом доби. Щодо причин пошкодження, то, за словами Кличка, це міг бути акт вандалізму. Він висловив припущення, що міст обстріляли знизу, внаслідок чого скло і тріснуло. Міський голова також звернувся до правоохоронних органів, щоб ті з'ясували причини інциденту. Наразі для громадян перекрили всі ділянки зі склопакетами. Відпочити біля води можна, не виїжджаючи зі столиці. Невдовзі у Києві розпочнеться купальний сезон. На яких пляжах чистий пісок і прозора вода? Дізнавалася Лариса Зубенко. Цього року комунальне підприємство Плесо готує для киян 14 пляжів та 18 зон відпочинку біля води. Головні умови – це чиста вода та пісок та наявна якісна пляжна інфраструктура. Хоча цього року купальний сезон офіційно ще не розпочався, тут, у Пуща-Водиці, чимало охочих зануритися. Тетяна з донькою приїздять на цей пляж за кожної нагоди. Поки не купаються, лише снідають на природі. Тут завжди прибрано, гарні краєвиди та зручні роздягальні, розповідає жінка. Дитячий майданчик є, де є можливість дітям гуляти, роздягальні, вода питна, тут дуже багато джерел, дуже корисна вода тут. Дістатися Пущі-Водиці можна комунальним транспортом, на трамваї або автобусом. Кілька років тому пляж отримав блакитний прапор – екологічний сертифікат, що видає незалежне міжнародне журі. Та якщо вам більше до душі їздити на метро, біля станції «Гідропарк» відкритий пляж «Венеція». Тут також наповно йде підготовка до літнього сезону. Відновлюємо лави, фарбуємо реманент, хлоруємо водопроводні мережі, санітарно-оздоровчі заходи, дератизаційні, там противоклещові різноманітні заходи. Є у нас багатий перелік підготовки, ми всі ці заходи виконуємо і потім приймається рішення щодо відповідності відкриття у функціонування пляжу. Венецію відкриють лише тоді, коли середньодобова температура води перевищить 17 градусів. Тут також є все для відпочинку – тапчани, перевдягальні, смітники, аптечний пункт і, головне, лайфгарди, інакше кажучи, рятувальники.
Помимо кругов, конечно же, есть еще Линь, есть конец Александрова, чтобы можно было спасти, там, помочь или еще чего-то. Также есть байдарки, чтобы можно быстрее было доплыть, либо серф. Хлопців тренують щодня, працюють лайфгарди позмінно, вміють надати першу допомогу у воді та на суші. На пляжі Венеція працюють 4 рятувальники на кожні 100 метрів. Оголошений конкурс, ми беремо всіх бажаючих. Також за допомогою вас ЗМІ звертаємося. Всі можете звернутися на сайт КП Плеса або LS Club, це пляжний патруль. І записатися в ряди лайфгардів, пройти відповідне тренування та вступити в ряди лайфгардів. Перед тим, як офіційно відкрити місце відпочинку, спеціалісти міського лабораторного центру візьмуть аналіз піску, ґрунту, поверхневих вод та води у фонтанах. Триватиме сезон купання до серпня, поки у воді не почнуть розмножуватися водорості. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». Традиційно до дня народження Києва у столиці влаштували вже 27-й марафон під каштанами. Змагалося понад 15 тисяч дорослих і дітей. Основна мета – благодійність. Усі гроші перекажуть Центру дитячої кардіохірургії та кардіології. Як це відбувалося, бачив Богдан Вербицький. Для участі в благодійному забігу кожен охочий мав зробити благодійний внесок – 200 гривень. Однак перед початком змагань – марафон малюків завдовжки 10 метрів. Ми участвували в першому забігу і виграли. Це перший марафон маленької Вероніки. Тато дівчинки зізнається, перемога в забігу – заслуга батьків. Просто мама у нас вже два напівмарафони пробігла за своє життя. Я думаю, що це просто вже сімейна якась традиція. На генетичному рівні передається. Бігли марафони люди з інвалідністю. У них своя першість. Дмитро – справжня легенда марафону мужніх. Чоловік долає дистанції в 42 кілометри. 30 таких марафонів я вже пробіжав. І 10 полумарафонів по 21 кілометру. А починав, пам'ятаю, приїжджав, ще 30-м прибігав з перших сам. Постійні тренування, постійне. І бажання. Якщо є бажання, тоді можна всього досягти. Чоловік зізнається, найскладніше тренування – це дорога на змагання. Ми їдемо на електричці, там, де взагалі нічого не обладнано, не зроблено. Чисто це так, з допомогою людей, на ентузіазмі. Участь у благодійному забігу беруть цілими колективами. Приміром, команда університету Шевченка. Це викладачі, студенти, співробітники, діти викладачів і вся наша команда. Це благодійний такий забіг, тому ми підтримуємо загалом всю ідею цього пробігу. 5-кілометрову відстань першим здолав Володимир. Результат приголомшує. 15-15. Головне не змагатися, а задоволення. Я дуже задоволений. Мої друзі біжать, зараз партнери поряд, я трішки швидше, вони доганяють, але дуже задоволений, що це благодійний пробіг. Загалом організаторам вдалося зібрати понад 2 мільйони гривень. Богдан Вербицький, Максим Чеблін, телеканал «Інтер». А ще цими вихідними у столиці влаштували ніч традиційного танцю. Понад 200 поціновувачів народної музики 8 годин відточували свою танцювальну майстерність. Зокрема, опановували фокстрот, швиця, орлицю та городецьку польську. Як усе бачив, як все було, бачив Гліб Гаврилов. У барвистих національних костюмах та з непереборним бажанням танцювати, якому й дощ не завада. Андрій приїхав з Івано-Франківщини до Києва разом з однодумцями. Усі вони у традиційному гуцульському вбранні, яке виготовив власноруч. Пошиття такого займає далеко не один тиждень. Усе з натуральних матеріалів. Чоловік розповідає, у танці він аматор. Народного танку його навчили батьки ще у дитинстві. Треба мати добрий настрій, темперамент, азарт і танцювати, слухати музику, танцювати. А таких, як секретів, нема. Учасники дійства танцюють різні етнічні танки під живу музику. Її виконують гурти з центральної, західної України та навіть з Німеччини. Тут звучать цимбали, бас, скрипка. Увесь вечір музики грали наживо та без нот. В програмі перші 8 годин танцю, живої музики, ніяких фонограм. Це все є живі музиканти, деякі з них це є носії традиції. Тобто вчилися від своїх батьків, від своїх дідусів, і це дуже важливо насправді. Матіас та Катерина – професійні танцюристи. Здолали майже 2000 кілометрів, аби потрапити на ніч танцю. Вбрані у традиційні баварські костюми – трахти. Цей стиль, розказує Матіас, характерний лише для їхнього регіону. Автентичний у німців не лише одяг, але й зачіски. Щороку танцюристи з усієї Німеччини беруть участь у змаганні. У ньому задіяні близько 60 танцювальних гуртів, і після відбору кращі мають змогу поїхати до Києва.
Наймолодшим відвідувачем ночі традиційного танцю усього 10. Утім, дівчатка тут уже не вперше. Налаштовані гуляти до ранку та вже вивчили не один український народний танок. Які танки ви знаєте? Орлиця, метелиця, орлов-новобруч, вопак, плескач, Катерина і Василь. Організатори розповідають, свято влаштовують уже 5-й рік поспіль і щоразу долучаються нові учасники. Але той, хто бодай раз став у коло танцюристів, приходить знову і знову. Гліб Аврило, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. У Литві на виборах президента перемагає Гітанас Науседа. За результатами підрахунку більшості бюлетенів у другому турі економіст та екс-радник голови Литовського банку набирає майже 70% голосів, а його суперниця, екс-міністерка фінансів Інгріда Шимоніте, понад 28%. У першому турі кандидатів розділяв менше ніж 1%. Під час своєї виборчої кампанії Науседа наголошував, що не має наміру зустрічатися з Путіним, допоки Росія не виведе війська з анексованого Криму. Кандидат не раз підкреслював свою проєвропейську позицію і прихильність до НАТО. Активність у другому турі становила трохи більш як 50%. В Іраку трьох громадян Франції засудили до страти за членство в терористичному угрупованні «Ісламська держава». Французьких ісламістів затримали у Сирії та згодом передали іракським правоохоронцям. Нинішня ухвала стала першим смертним вироком для громадян Франції, які воювали на боці «Ісламської держави» у Сирії та Іраку. Засуджені можуть оскаржити вердикт упродовж місяця. Рішення іракського суду розкритикувала міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. За словами правозахисників, такі вироки спираються на зізнання, котрі вибивають із підсудних тортурами. У США торнадо зрівняв із землею готель і розгромив трейлерний парк. Загинули щонайменше двоє людей, кількадесят постраждали. Стихія пронеслася над містом Ель-Рено, що в Оклагомі. Негода вже тиждень вирує в центрі Сполучених Штатів. Вона спричинила значні руйнування і підтоплення. Нищівні бурі та смерчі забрали життя понад десятка американців. У Японії зафіксували температурний рекорд. На північному острові Хоккайдо не бувало для кінця травня спека. Подекуди стовпчики термометрів сягнули 39,5 градусів за Цельсієм. Спекотно і в інших районах Японії. У Токіо в день понад 32 градуси тепла, а в сусідній префектурі Сайтама повітря прогрілося до 36 градусів. Синоптики кажуть, жарінь спричинили теплі вітри та дуже яскраве сонячне світло, якому не заважали хмари. Жителі України просять по можливості не проводити багато часу на дворі, надягати головні убори і більше пити. Американські індіанці з'їхалися до Масачусетса на щорічний фестиваль. Дійство відкриває літній сезон та присвячене звичаям і традиціям корінних народів США. Представники різних племен танцюють, співають, виконують свої обряди, обговорюють спільні проблеми та здобутки. Захід проводять уже в 29-й, щоразу він збирає тисячі учасників. Добре, щоб підтримувати нашу культуру, щоб наші діти знали, хто вони і звідки родом, аби вони могли продовжувати її в наступних 7 поколіннях, щоб наші звичаї не зникли. Бебі-буму у киргизькому соколиному розпліднику. Цієї весни там вилупилася сотня червонокнижних пташенят. Тепер місцеві ентузіасти-орнітологи сподіваються відновити популяцію шляхетних хижаків у регіоні. Як плекають малечу, розповість Ольга Жедецька. Це шестиденне пташеня сокола Сапсана. Маленький незграбний хижак із задоволенням бере їжу із рук людей, що наразі замінили йому рідних тата і маму. Таких малят у цьому розпліднику в Іссык-Кульській області цієї весни вилупилося близько сотні. Також тут мешкають 200 дорослих соколів різних видів. Щоби максимально зберегти їхні клатки, орнітологи перемістили яйця в інкубатори, а в гнізда підклали муляжі. Пташат, які щойно вилупилися, підгодовують перші 10 днів. Ми готуємо харчі для малят, спеціальну дієту з перепелів, щурів та мишей у різних пропорціях, щоб в пташенят було достатньо енергії, вони добре росли. І вже тоді ми повертаємо їх батькам. Для місцевих орнітологів цьогорічний бебі-бум – велика радість і перемога. Уже 2 роки цей екологічний центр розводить шляхетних птахів, що колись широко населяли територію Киргизстану. Майже всіх перших тутешніх мешканців купили в Арабських Еміратах. Там чимало соколиних ферм.
Полювати з пернатими – улюблена розвага арабських багатіїв. Щоправда, такі птахи втратили навички дикого життя, але киргизькі науковці намагаються пробудити їхні інстинкти в умовах, наближених до природних. Далі ж сподіваються відновити місцеву популяцію, зокрема і рідкісних нині кречетів. Дуже багато розоряються гнізда. Вот, путем там браконьерства и все, и кречета очень становится, она и так была редкая птица, а сейчас вообще уже ее единицы, и мы хотим восстановить. Із поверненням соколів у киргизькі гори, впевнені ентузіасти, відродяться і давні традиції популярного колись і тут соколиного полювання. Це стане ще однією родзинкою для туристів, що приїздять на узбережжя і Сикуля. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Близько сотні майже однакових собак крокували напередодні Хрещатиком. Парад шотландських тер'єрів уже традиційно проводять на День міста. Із кумедними чотирилапами знайомилася Катерина Сривкова. Сімейна вечірка «Просто неба» під традиційну музику країни, що є батьківщиною породи цих песиків. Тут переважно чорні та білі хвости. Парад об'єднує власників двох порід, виведених у Шотландії. Власне, шотландських тер'єрів та тер'єрів «West Highland White». Шотландські тер'єри, скотч-тер'єри, бувають пшеничного кольору, не чисто біля пшеничного, і чорні. «West Highland White» тер'єри, вони тільки білі. Мені хочеться зробити так, щоб в Києві люди бачили, що Київ – місто dog-friendly. Ці двоє красені, пшеничний Добриня та чорний Дерек, ні на крок не відходять від пані Алли. Кілька років тому жінка втратила свою улюбленицю і більше заводити песиків не хотіла через надто сильну тугу. Та перед цими двома не встояла. Я отямилася вже, коли вони були у хаті. Незважаючи на те, що це одна порода, абсолютно різний характер, такий дуже бойовий у Добрині і такий дуже виважений у Дерека. Нам вони дуже подобаються, тому що вони маленькі і дуже гарні. А ось така на вигляд мрія Маргарити. Дівчина хотіла собаку понад усе. Каже, зараз у них особливі стосунки. М'ячик ледь не єдине, що може надихнути Матильду на бігання. Взагалі Матильда дуже така лінива. Вона тільки котів не любить. І тільки оце, якщо коти, тоді бігає. А так полететься десь позаду нас. Ну, коротше, дуже довго її чекаємо, але дуже сильно любимо. Більшість учасників заходу причепурилися у традиційних шотландських кольорах. Та дехто відійшов від традицій. Мы оделись, чтобы нас не путали с мальчиком, поэтому мы решили шить костюм не шотландский, а в вишенку, чтобы понимали, что это девочка. Цей парад влаштовують уже вдруге та планують зробити його традиційним, спеціально до дня народження столиці. Катерина Сирокова, Василь Мановщиков, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже з випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.